Причина, яка зіпсувала дружні сусідські відносини – труба, яка проходить під підлогою двох сусідніх квартир на першому поверсі. Через неправильний контрнахил каналізаційної труби стічні води і фекальні маси йдуть проти течією та виливаються через унітаз на першому поверсі квартири номер 13. Через це у квартирі прожити неможливо. Зливна труба має неправильний кут нахилу, через що неможлива нормальна експлуатація системи. Такого висновку дійшли експерти. Ще рік тому. Комісією було здійснено вихід на ту квартиру і встановлено, що у каналізаційній трубі стоїть вода. Якщо вода стоїть, відповідно, нахилу немає. Трубу були, звичайно, прочистили для того, щоб переконатися, чи вона не забита. Однак воно нічого не дало. Після того ми комісійно актом комісії було проведено це обстеження і, власне, комісія дала рекомендації голови ОСББ прийняти заходи. Вакаріус проживає за суміжною стіною, що також страждає від систематичних підтопів. Він і намагається вирішити сусідську проблему. Для цього власники 13-ї квартири оформили на нього доручення. Сусід розкопав каналізаційні труби та викликав експертів для встановлення причини. З того часу пройшов рік, але проблема так і не вирішилась. Був складений ще один акт по цій проблемі і складений ще один акт, в якому чітко пише, що пан Кунченко відмовився його підписувати, просто розвернувся і ушов. З тої дати, 11.06.2005 року, труба відкрита. Це спільна мережа. На зборах я всячески пытался поднимать этот разговор. Мне не дают слова, мне не дают даже в порядок денний внести то рішення. Голова правління ОСББ натомість звинувачує сусіда, що той самовільно розкопав труби. Він трутився, а згідно статуту ОСББ, людина, яка порушила каналізаційні або трубу, ну щось би зробила таке недобре, то має відшкодувати за власний кошт. Власниця квартири пояснює, проблема із каналізацією з'явилась задовго до того, ще 30 років тому. Тітя Слава попросила, аби в неї лишила ключі, так як в неї щось там з каналізацією треба викликати ЖЕК, і може треба буде ключі до нашої квартири. Ну, бабця їй лишила ключі, і коли вона повернулася додому після обіду, вона, як сказала, свою квартиру не впізнала. Ванна була винесена в загальний коридор під квартиру 16-ту, а з нашої ванни була викопана яма до квартири номер 14. І так би робітники могли пройти під стіною. Сусідка втручання у мережі не пригадує, зізнається, і справді робила ремонт, але тільки косметичний, і той у 2012 році. Тоді вклала чимало коштів, тому непокоїться через те, що у випадку заміни труби є загроза, що постраждає її ремонт. Ну це дивно, ну слухайте, ну це дивно, щоб я залізла, якщо я навіть свою ванну не знімала. Ні, ну потім я міняла ж ванну, звичайно, щоб я залізла в чужу квартиру і робила якісь там такі капітальні роботи. Розривала там землю і взагалі каналізацію, щоб я там розривала. Це дуже дивно. Власники 13-ї квартири, аби запобігти подальшому затопленню та руйнуванню майна, прийняли рішення перекрити воду по стояку. Наслідок цього сусідка з верхнього поверху 4 дні пробула без води. Це допомогло привернути увагу ОСББ до проблеми, проте тільки викликало ще більше обурення сусідів, а шукати вихід так ніхто і не взявся. Каналізація і досі залишається несправною. Вихід тільки один – порозумітися. Приватному способі вирішити цю проблему неможливо. Я бачу вихід простої ситуації – це зібрати ще раз загальні збори ОСББ, прийняти рішення про заміну даної труби, ще раз наголошую, оскільки вона є власністю цілого будинку, а не конкретної особи. Фактично, практично зробити це можливо, тому що є вже, скажімо, з одної квартири вже відкопано, я думаю, що там реально, що можна підібратися, навіть щоб не, оскільки в іншій квартирі є зроблений ремонт, що можна підібратися з цієї квартири, і тобто той кусочок труби можна фактично спокійно поміняти. Тобто, але його не можна інакшим способом зробити, як тільки через рішення загальних зборів.